Однією своєю появою вони здатні прикрасити будь-яке місце і привернути до себе людей. З погодним літнім днем фонтани перетворюються на справжні оази посеред міста. Спочатку вони застосовувалися як засіб для поливу рослин у стародавньому Римі і Греції. Потім вони перетворилися на джерела води для пиття, а в період епохи Відродження їх стали використовувати як театральні декорації, поступово переводячи в ряд розкішних елементів архітектури. У сучасному світі фонтани почали поєднувати з музикою і зі світлом прожекторів і лазерів. Та щоб фонтани запрацювали повноцінно, їх мають підготувати. Як у Києві готують фонтани до відкриття, знає наша журналістка Анна Косинська, яка вже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо тебе, Аню. Чи відома тобі дата відкриття фонтанів у столиці та які саме будуть працювати вже зовсім скоро? Так, відома дата. Фонтани у столиці запрацюють 1 травня. Згадуватимуть Незважаючи на те, що за вікном ось сніг, комунальне підприємство «Київводфонд» уже зараз готується до того, щоб запустити ці фонтани. Поруч біля мене знаходиться директор підприємства Козловська Світлана. Доброго ранку, Світлана. Отож, де запрацюють фонтани і в яких районах? У нас на балансі знаходиться всього-навсього 8 фонтанів в місті. Это в основном центральная часть на Майдане, Крещатик Незалежности, а также фонтан, который находится на Русановском канале. В этом году заработают 5 фонтанов, которые находятся на непарной стороне Крещатика. Это Водяная Куля, Засновный Кикиева и Каспарный фонтан. Также будет работать фонтан на Крещатике 25. І на вулиці Великого Васильківська, називається «Червоне місто». Скажіть, будь ласка, які роботи будуть вестись, аби фонтани запустилися у всій красі? Підготовка йде, те, що ми бачимо зимою, це просто якесь невелике сооружение, зовсім не похоже на фонтан. На самом деле, все оборудование з фонтанів на зиму убирається і складывається в помещение, отапливаемое помещение. На сьогоднішній день це оборудование достається і повністю готується. Ну, да, ну, то есть смазывается, проверяється його техническое состояние і готується к 1 мая. Дополнительно ще, починаючи вже з 1 апреля, як тільки потепліє примерно, приводиться в техническое состояние благоустройство самого фонтана. То есть, где-то там подкладывается плиточка, то, что обвалилось зимой в связи с морозами. Ну, и вот все это вместе приводится в состояние, к 1 мая оно уже заработает. Или, например, на Крещатике 25, там рядом стена, рушится стена, она в аварийном состоянии. Мы вот недавно провели совещание, вызвали несколько предприятий, служб, которые, собственно говоря, определили план действий, и эту стену уже привели состояние не аварийное, то есть состояние, которое позволит нам рядом с этой стеной открыть фонтан, и он не будет, территория не будет опасна для большого пропуска большого количества людей. Ми знаємо також, що було підписано розпорядження, відповідно до яких заплановано будівництво 2 артезіанських свердловин малої продуктивності. Чи відомо, де вони будуть знаходитись? У нас вже багато є працівників, які не будуть сміливатися. В цьому році ця тенденція розпочалася, дві справжні продуктивності. В цьому році це адреса пересечения Артема и Полтавского и на науке 43. В этом году планируется время новой скважины по таким адресам, как генерала Намара 27 и Освиты 5. Также запланирована разработка проекта по 7 адресам, которые будут проверены, скважины будут проверены уже в следующем году. Скажіть, будь ласка, хто буде виконувати ці роботи і коли заплановане відкриття цих свердловин? На самом деле, хто буде виконувати те, що зараз відбувається тендерна процедура, то хто буде проводити це. Ну що ж, тоді сподіваємося на виконання і те, що скоро ми побачимо ці нові свердловини. Так, дякуємо Ані, нашій журналістці, за цікаве включення. Нагадаємо про підготовку фонтанів та відкриття і створення 2 артезіанських свердловин у столиці нам розповіла наша журналістка Анна Косинська, яка була з нами на прямому зв'язку.
Андрію, тепер в мене до тебе є питання. Скажи, а от яку страву ти найбільше любив в дитинстві? Ну, я не знаю. Я любив, можливо, страву вареники. Вареники в вареники любив в дитинстві. А я в дитинстві любила млинці, і ще я любила, як батько мій оригінально прикрашав страви, і вони мені здавалися набагато смачнішими. От, і я млинці теж, в принципі, полюбляю, але я їх в основному їм на сніданок. А ти знаєш, що фахівці радять батькам у разі, коли їхній малюк не хоче їсти, прикрашати звичайні страви якось на цих картинках, і тоді традиційний бутерброд або суп перетвориться для дитини на справжній делікатес. Неважливо, яка це їжа буде. А от як зробити раціон дитини, щоб у неї не виникало скарг на самопочуття? Про це у своєму сюжеті вже за мить розкаже Ірина Большакова. Варто зазначити, що від цієї та інших хвороб шлунково-кишкового тракту страждає кожен десятий школяр. Цьому сприяють обіди на швидку, нерегулярне і нездорове харчування. Йдеться про гастрит. Для мене дуже важливо, щоб дитина правильно харчувалася, щоб вона не була голодна, тому що від цього залежить її здоров'я, ну і, звичайно, і навчання. Іноді навіть у здорових першачків, які до школи не відвідували садочок, в шкільній їдальні може виникнути розгубленість і дискомфорт, коли споживання їжі в новому колективі незвичне. У дитини може боліти живіт, тому що він боїться чогось, не хоче. Правильний раціон і регулярність харчування – це основні поради лікарів. А для частини дітей, які мають хронічні захворювання або свої особисті харчові звички, доведеться готувати окремо. Я взагалі не люблю такі перші страви. Так як в мене дитина погано їла і в садочку, і в школі відповідно теж, тому я вимушена давати їй їжу з собою. Якщо готуєте дитині перекус з собою, то звертайте увагу на наповнення бутербродів. З отварним м'ясом, якщо дитину можна, це сир, звісно, це не колбаса. Дитину необхідно привчити не квапитися під час прийому їжі, ретельно пережовувати її і запивати. Крім того, маля має вживати достатню кількість кисломолочних напоїв. Я даю з собою дитині в термосі теплу їжу, даю бутерброд і якісь фрукти. Будь-які скарги школярів на самопочуття варто брати до уваги. Когда возникает болевой синдром, ребенок отказывается от еды, когда есть тошнота, когда есть рвота, головная боль, которая может быть связана тоже как проявление интоксикации с проблемами в животе, когда у ребенка пахнет изо рта плохо или когда пахнет ацетоном. На прийом до лікаря необхідно взяти з собою не тільки результати аналізів, а й докладний раціон харчування школяра. Нужно обязательно, чтобы мама пошла в школу и списала меню, потому что вот когда к нам приходят, мы должны разбираться, что кушает ребенок. Тож у випадку будь-якихось скарг від дитини необхідно проконсультуватися в гастроентеролога, адже тільки він зробить однозначну діагностику і визначить стан справ. Однак найчастіше безліч проблем із травленням можна позбутися, просто вибудувавши правильну схему харчування. Вони здатні перетворити кілька непотрібних шматків тканини у живу істоту з обличчям, тілом, цікавим вбранням і навіть характером. Ці майстри можуть за допомогою текстилю та фурнітури створити цілий мікросвіт, в якому із захопленням блукатимуть як дорослі, так і діти. У Всесвітній день лялькарів поговоримо про мініатюрне диво – маленький всесвіт, який виражає уяву буйством фарб і різноманітністю сюжетів. Про ляльковий театр, про те, як створюється лялька, нам розкаже майстер сцени, актор театру «Ляльок» Денис Лемайкін. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді бачити вас у нашій студії. Також хочемо, користуючись нагодою, привітати вас із вашим професійним сьогоднішнім святом. Дякую. Також хочемо поспілкуватися от про ляльок саме. Ви їх виготовляєте самі, і чи всі вони у вас оживають? Оживають всі. Оживають всі, обов'язково. Але готуємо не ми. Готують майстри, теж майстри дуже добрі, художники. Бутафори, художники, декоратори, ми їм шиємо одежу спеціальну. Це все роблять художник. Художник за вистави, що створює, вигадує, створює образ вистави, створює ескізи. Ну, стиліст, я би сказав, вистави. Ну, а потім цеха. Майстерні виготовляють ляльку. Це не так дуже легко, тому що треба підготувати
каркас – це, наприклад, гепідна лялька – це одна система. Це інша система, це маріонетка. Uh-huh. А це зараз взагалі, ну, це, зараз поговоримо. Так. А зараз це інша. І кожна лялька виготовляється по-іншому. Саме акторові ляльок потрібно її оживити, наскільки я розумію, так? Так. Як вам це вдається? Як? Виходжу на сцену і працюю. Звичайно, треба є така властивість актора ляльок. Треба, бачите, маска. Це обличчя ляльки. Треба попасти саме в цю маску, треба, ну, так називається, попасти в маску. Тобто треба підібрати такий голос, таку манеру говорити, щоб це було натурально, це було органічно, щоб у глядача не виникало такого дискомфорту. Якщо голос і манера говорити співпадає з маскою, додається ще й пластика кукли, і тоді образ починає жити, і кукла починає оживати на сцені. Це ви нас познайомите з цією леді? Ця леді дуже знайома усім дітям. Це Золушка. Золушка з одноіменної вистави нашого театру. Я працюю у Київському муніципальному академічному театру «Ляльок», що на лівому березі. А це головна героїня нашої вистави. Це в нас лялька, яка чим вона відрізняється від інших, які до нас сьогодні ще прийшли в гості? Так, це гепідна лялька чи тростива, тому що вона управляється за допомогою цих, цих тростей. От. І механізму, що знаходиться там, всередині і він управляє головою і очами, які можна закривати і відкривати. А це руки. Ага. Це так. В нас гепідна лялька. А ще які от? Так, цікава лялька, ну, знайоме. Це маріонетка, Маріонетка, так? Маріонетка, так. Це вам знайомо, мабуть. Отак от я встану. Угу. Вона так ходить. Це зайчик з вистави «Считаю до п'яти». Оце моя лялька, я її озвучую, я її воджу. І подивіться на мене. Так. Так. А потім подивіться на ляльку. Ми не дуже схожі, так? Зовсім не схожі. Так, не схожі. Але якщо починаю говорити так: «Добрий день! Здравствуйте! Мілая білочка! Як же хочеться з вами дружити!» Ну, я сподіваюся, ну, це я трішки. Це взагалі дуже цікава вистава, тому що це маленька опера. Маленька опера, створена композитором Анатолієм Шухом і нашим режисером Михайлом Урицьким. І це, ну, дуже цікава вистава. Запрошую їх на всіх глядачів на її. Вона... Тобто актор все ж таки має ще володіти і своїм голосом, так? А своєю пластикою. Так, якими якостями ще має володіти актор, аби стати актором лялькарем? Так. Ну, треба бути актором, треба вміти створювати образи, треба вміти, не знаю, вірити в запропоновані обставини і виконувати задачі. Ну, тобто, як вам вдається, в принципі, перевтілитись в кожного персонажа? Чи важко взагалі це? Важко. Чи не важко? Здається, ну, це все залежить від того, ну, який персонаж, як попрацював, припустимо, художник, чи він вірно попав теж у маску, створив образ. Чи, ну, багато дуже залежить від художника, тому що... Якщо художник не попав, не зрозумів, не побачив його, то лялька вже, ну, вже якась полумертва, ну, її дуже важко її оживити.